Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про це найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. 5 березня 2021 року Леоніду Глібову виповнилося 190 років. А його твори написані наче сьогодні. У архіві поета сотні байок, чимало з яких свого часу через цензуру забороняли, а автора пізніше вислали з Чернігова до Ніжина. Леоніда Глібова називали сучасним Езопом та українським Лафонтеном. Неперевершений байкар був у правителем земської друкарні у Чернігові. Викладав географію у чоловічій гімназії. Кажуть, був талановитим педагогом. Похований він поблизу Троїцько-Іллінського монастиря. У Чернігові у 2002 році заснували обласну літературно-мистецьку премію імені Леоніда Глібова. Цьогоріч її лауреатами стали 6 митців. Літературна спадщина Глібова стала суспільним надбанням України. А пісні, написані на його слова, називають народними.